Ми можемо трошки уточнити. Тут регіон може і сам створювати додану вартість. Ну, скажімо так, виробляти продукцію. Ну, ви сказали, що вряд ли він зможе це робити. Ну, дивіться, Донецька, Луганська область – це було 15% ВВП. На територіях окупованих, я беру так приблизно, це 10%, можна так сказати, ВВП України. 10% ВВП – це немаленька сума, 0,1%, і відповідно відтворити цей потенціал, для цього потрібні фінансові ресурси, матеріальні, про матеріальні ми говорили, там є проблеми, але є, вони, можливо, будуть відновлені, але фінансові ресурси. Банківської системи на сьогоднішній день ДНР, ЛНР не існує. Ну, вона є, але це є не банківська система, це є середини 19 століття таке утворення, яке не має ніяких зв'язків з зовнішнім світом, а має тільки кореспондентський рахунок у Південній Осетії і чи в Абхазії, і через цей рахунок якісь тіньові кошти надходять від благодійних фондів Путіна. Тому, відповідно, для того, щоб говорити відновлення банківської взагалі створення, це є неможливо в країнах невизнаних, несуверенних. Вони ніколи не будуть визнані. Знаєте, як от каже голова так званого банку, так званий голова Національного банку ДНР, я не прочитав. Вона каже, що ми працюємо над створенням системи пластикових карток, але з визнанням широким світовим товариством ДНР як незалежної держави, ми інтегруємося в світові фінансові. Цього не відбудеться ніколи. Ну, це всі розуміють, оскільки ця територія її чекає така доля, як Північного Кіпру, ну, або Придністров'я, які ніколи не будуть визнані, тому, відповідно, перспектив нема. Але на відміну Північного Кіпру і Придністров'я, там є величезні промислові підприємства, які не можуть існувати в правовому вакуумі. Тому їх потрібно, ну, от приклад добрий, це Алчевського металургійного комбінату, який перереєструвався, і їм потрібно якесь правове поле. В цьому правовому полі вони тільки можуть працювати. І оця проблема для того, щоб зберегти і не було соціальної напруженості, там треба якесь правове поле. Або українське, або російське, бо ДНРівського правового поля не буде. Ми розуміємо, так? Оскільки Росія не може анексувати ці території, оскільки, якщо вона це зробить, це буде безпрецедентний після Другої світової війни факт окупації. Тим більше, що не маленьких територій, як то Косово чи Північний Кіпр, а величезної території промислового розвинутого регіону. Після Криму. Да. Ну, Крим, розумієте, він є не промисловий, він є просто військова база з такими невеликими елементами туристичної діяльності, ну, які там були в зародковому стані. Але переважно це військова база. От. А Донецький, Луганський регіон – це є промислово розвинутий, такого і досвіду немає управління, і анексії таких територій. Тому, відповідно, всі зусилля Кремля спрямовані на те, щоб впхнути цю територію назад на умовах Кремля в Україну і повісити всі зобов'язання, які будуть виникати і соціального, і інфраструктурного характеру на Київ. От така ідея. Тому отакі наслідки економічні цього закону я бачу. Податків ми там збирати не зможемо, ну, в тих сумах, які необхідні. Це буде дуже дефіцитний регіон протягом дуже тривалого часу.